про музику. Справжній радіочасопис про сучасних музикантів. Розмови про музику, життя і творчість. Про муз з Ірою Ганах. Теплий ламповий радіоглянець. Про муз. Версія 2.1 на Київ FM. Друзі, всім привіт! Ви слухаєте Київ FM. Це вечірнє шоу про муз. Мене звати Іра Ганах. І сьогодні в мене в гостях представниці гурту, якого я, напевно, чекала на своєму ефірі мало не найбільше. Dach Daughters сьогодні в ефірі Київ FM, Наталка Галаневич та Ганна Нікітіна. Привіт! Насправді, в мене знайомство з вашою творчістю відбувалось давно. Це було сумбурно, незрозуміло для мене. Я не могла зрозуміти, чому мені це подобається, і ніяким чином це не пояснювалось. І так само я помітила, там, як моя мама, наприклад, реагує на вашу творчість. І так само, тобто вона не розуміє, чого, як це працює, але їй дуже подобається. І, зокрема, фільм «Гуцулка Ксеня» їй викликав якийсь такий великий інтерес, зокрема, через вашу музику. Готуючись до ефіру, я почала шукати інформацію і побачила, що перший виступ «Dach Daughters» був 2012-му на Гогольфесті, правильно? Чи було ще до того? Це 2012-й, це рік заснування Dach Daughters. Mm-hmm. І на Гогольфесті ще не існувало гурту Dach Daughters. Ще mm-hmm. були такі зародкові ідеї, які потім ми взяли в пісні, наприклад, пісню «Рози». Mm-hmm. І це... І, власне, пам'ятаєте оці відчуття, коли ви вийшли на сцену ще навіть не як Dach Daughters, і чи могли ви собі уявити, що в такому складі, з такою музикою, з такою творчістю ви об'їздите мало не півсвіту? Анічка могла. Ну, справа в тому, що ми взагалі працюємо з фантазіями і мріями. Це наша основна робота. Тому, слава Богу, що якби збувається дуже багато того, про що ми не могли навіть уявити, але воно зараз є. Ну, мрії якісь були, звісно. Це дуже класний вираз. Ми працюємо з фантазіями і з мріями. Як ви... Просто... Я дуже з багатьма музикантами вже спілкувалась, і ні від жодного я не чула такого формулювання. І, зокрема, зважаючи, ну, направду, на успіх Dach Daughters, можливо, це є якийсь секрет того успіху працювати з фантазіями і мріями? Це зовсім не секрет. Мріяти не заборонено. І це прекрасно, якщо люди мріють, то ці мрії здійснюються. Навіть якщо вони здійснюються у когось іншого, то від цього щастя ще більше можеш отримати. Але ж всі визначні люди були мрійниками. З цього починається. Мені здається, це якось логічно. Закони фізики, знаєш, такої сучасної фізики. Я подумала, що останнім часом люди в наше життя проникають якісь такі дуже складні поняття, які, в принципі, з нами завжди і були, але люди неначе вчаться говорити про складні речі. Тому... По законам нової фізики, да, мрія – це щось таке, що має бути у кожного. І досяжне. Да, і досяжне. Мені здається, що взагалі останнім часом я в якихось таких своїх умовиводах прийшла до думки, що люди взагалі, в принципі, вчаться говорити. І якесь нове покоління людей, там, мої однолітки, там, підростаюче покоління, вони вчаться говорити про якісь, ну, самі базові речі, і воно дається дуже складно десь, але це варто вчитись робити. На і варто таких. Проговорювати обов'язково. Так. Добре, що є радіо для цього, правда? Ми можемо поговорити. Це точно. Трошки про вашу творчість, знову ж таки, я там дивилася. Мені, для мене Dach Daughters – це така якась дуже велика глиба, і я дуже боялась, насправді, цього інтерв'ю, бо я не розуміла, з якого боку мені підступитися, щоб не втратити якусь таку основну складову. Але, зокрема, я зачепилась за те, що ви дуже багато в своїй творчості використовували і використовуєте вже відомі тексти відомих письменників. І, зокрема, перед ефіром, в ефірі була моя програма «Музичні новини», де я розповідала про нове переосмислення твору «Червона рута». І я нещодавно мала таку дискусію зі своїм хлопцем про те, а чи варто взагалі в сучасному світі якось торкатись оцих таких
глиб української літератури, давайте назвемо це так, і взагалі літератури і культури світової. Якщо вже є там якийсь твір, і оце сучасне переосмислення, воно не завжди працює. В когось, як в Дагдотерс, це спрацьовує, і це класно, а в когось, як от сучасна варіація «Червоної рути», ну, на мою думку, краще цього не робити. Mm-hmm. От з вашого досвіду, як краще підступатись до таких творів, щоб це спрацювало, і це переосмислення було дійсно варте того, щоб його випустити в світ? Для нас це... Можна так? Кажи. Я думаю, що варто робити переосмислення. Я думаю, в будь-якому разі варто, тому що це цікаво. Це діалог, такий мистецький діалог, зокрема, на цих поетів «Розстріляного відродження», яких у нас багато є в текстах, і Плужник, і Семенко, і Йогансен. Це дуже цікава історія, оскільки вони взагалі ще навіть не те, що не переосмислені, вони ще навіть не осмислені, оскільки були тривалий час під забороною в Радянському Союзі, до того імена взагалі не згадувалися. Ми мусимо їх спочатку відкрити, а не ще до переосмислення, оскільки вже такий постмодерний час, то це само собою вже одразу і переосмислення відбувається, бо часу немає. На тільки осмислення. Ну, для мене здається, що дуже багато зараз цей дискурс розширений, ті самі фокстроти у Жадана з Гуржієм, це прекрасно, і той самий блек-метал гурт Хорс Харківський, який тих самих Йогансена, Плужника, Влиська, вони теж їхні тексти взяли в альбом 20-го року. Я просто люблю блек-метал, тому я досліджую. Тут таке збіговисько обставин, я була просто щаслива, тому що це на різних рівнях осмислення тих самих поетів. Для мене це ще є не переосмислення. Для мене особисто це пізнання, така самоідентифікація методом різним. І вона в будь-якому разі потрібна. Я не думаю, що треба на всіх рівнях і все. Тобто все не важливо, добре це чи погано, але варто якщо користуватися, працювати. Якщо серце відкрите, то це буде добре. Ну, власне, просто є велика різниця між тим, що ви сказали. Я так розумію, «Червона рута» – це ви маєте на увазі пісню? Так. Ну, це ж великий хіт був. І власне, це як Гуцулка Ксеня, наприклад. А те, з чим працюємо ми, це, ну, це не це. Це не є настільки відоме для людей. Це не популярне. Це поезії, справді. Це поезії, яких немає. Їх не вивчають в школі. А, власне, якщо їх не вивчають в школі, а потім, я не знаю, чи вивчають їх далі у вузах якихось вищих. А якщо їх не вивчають, значить, її немає, цієї поезії. Це ж... У нас, скоріше, це з Гуцулкою Ксеню. Да? Переосмислення. Так, оце було переосмислення, тому що там дійсно Альона знайшла оригінальний текст. Олена Дем'яненко, так. Знайшла оригінальний текст цієї пісні і наполягала, щоб попри наші шаблони, які іноді вилазили, щоб ми не відступали від саме написаного тексту. Тобто у Дагдотерс є шаблон. Ні. Ну, мається на увазі, що ти вже знаєш цей текст, ти цю пісню там знаєш з дитинства і знаєш, які в неї слова. От вони такі, а тут не такі. А Олена знайшла оригінал. Оригінал, так, Бортнича. Здається, так. І вона, і ми це саме з тим текстом, з автентичним робили. Це, ну, це прекрасно. То оце переосмислення таке ґрунтовне. Боже, мене за мінами проблеми. Чи Бортнянського? Мене ні, оце прям непокоїть. Знайдемо. Ми знайдемо і виправимо. Я, власне, нашим слухачам зроблю таку трошки маленьку ремарку. Ви згадали про Семенка, Йоганнеса, це українські футуристи. Так. Я сама, насправді, нещодавно з ними так вже більш предметно познайомилась. Зараз є неймовірна виставка в мистецькому арсеналі, яка, власне, присвячена українським футуристам. Я отримала неймовірне задоволення, коли її відвідувала. І, зокрема, альбом «Фокстроти», який вийшов за участі Жадана. Ну, це прям класно було. Я не очікувала, от я прям взагалі нічого не очікувала, але сіла подивилась, і дуже класний відеоряд на Ютубі, тому я дуже рекомендую всім ознайомитись з цим матеріалом, і, зокрема, подивитись його на Ютубі, бо візуальна частина так само дуже важлива. І про творчий процес. Мені завжди було цікаво дізнатись, вас 7 учасниць в гурті, правильно? Ну, це
сім творчих особистостей. Як вам вдається оцей процес налагоджувати? Чи сваритись, не сваритись? Чи це така... Інтриги, розслідування? Я трошки відмотаю. Ярослав Барнич. Автор автентичного тексту «Гуцулки Ксені». Барнич, запам'ятайте. «Гуцулка Ксеня» – це Барнич. Все, тепер будемо точно знати. Так, тепер будемо точно знати, так. А й відповідай на питання. Да, а й що? Про творчий процес. Як воно в жіночому колективі виключно відбувається? Ну, як ви думаєте? От мені цікаво. Ні, ну по-різному. Ми ж всі такі різні. І якби, якщо кожна людина окремий космос, то кожна жінка це окрема, я не знаю, що там. 10 космосів окремих у неї всередині. Ну, по-різному буває. Звісно, дуже допомагає, що є ВАТ, до якого у всіх є така невимовна довіра на якомусь вищому рівні. Але, так як ми давно вже працюємо над собою і над різними сенсами, то я маю надію, що воно от-от близько, коли ми вже будемо і самостійно справлятися теж, я сподіваюся. Я вам зараз розкажу нашу одну з найновіших наших композицій, які ми складали разом. Це композиція пам'яті Революції Гідності. Нам запропонувало громадське зробити таку колаборацію. Вони з Владом таку собі ідею проговорили, і вони зібрали відеоматеріали, які у них в досить такі великій кількості з Революції Гідності є, і запропонували створити нам трек. Так. І ми взяли вірш прекрасного Іздрика і зробили разом цю композицію. І це для мене була така з приводу, це попереднє питання теж торкається, це для мене була така як ad fontes, до джерел, коли ми ще не були Dach Daughters, а створювали таку виставу цікаву «Собача будка», вона мала багато редакцій в театрі Dach. Коли ми всі разом, як автентичний античний хор співаємо, і цей текст промовляємо, і воно заводиться на якусь мантровість, коли ми всі такі різні, але ми всі як одне. І для мене цей текст, він дуже такий символічний, про Майдан, де ми всі різні, але ми за одну ідею, і це ідея гідність людини. Це дуже для мене важливий такий був трек, що ми саме зараз його робили разом з Владом, і можна його буде почути у нас на концерті у п'ятницю. Всіх запрошуємо 19-го. Заінтригували дуже сильно. І 21-го на Майдані, на ледах буде відеоряд, створений громадським, і там звучатимуть наші композиції, і нова теж. Це Гогольфест разом робив, громадське, музей Революції Гідності і Уклон як спонсор. Я це проговорю, бо це важливо. І ми дуже пишаємось, що нам запропонували взяти таку участь і знов-таки повернутися до своїх джерел, згадати, як ми разом робили вистави. Це, ну, для мене це було одне з об'єднавчих, те, що нас тримає, сім жінок. Тут уже навіть йдеться не про жінок, а про людей. Про людей, так. Ну і теж насправді я так трошки кажу там щось, що це все Влад. Ну насправді ми ж теж бажаємо довіритися людині, яка якось зрозуміла, що робить. Так, це важливе питання довіри. Ми зараз обговорюємо це між собою. Наскільки це важливо в команді та в сім'ї, та будь-де. Будь-де, будь-де, де більше однієї людини, питання довіри дуже важливе. Де вже двоє. Клас. Я просто насправді задумалась, я слухаю вас і розумію, дійсно, це саме людей, які вже, ну, скоро 10 років, як разом. Ні, разом більше, на сцені, більше. На сцені ми вже 18 років більше. Разом. Тим більше. Ну, це дійсно набагато більше, ніж просто створювати разом музику. Тут про дуже глибинні стосунки. І я так на секунду задумалась над цим, і я розумію, що там такий океан. Робота триває. Триває. Окей, друзі, робимо невелику паузу і повертаємось. Про музику.
Ви слухаєте Київ ФМ, це вечірнє шоу про муз, мене звати Іра Ганах, і сьогодні Dag Daughters у мене у гостях, точніше, маленька частина цього гурту, Наталка та Ганна, ще раз вас вітаю. Маленька, але дуже впевнена. Це так точно. Зокрема, наскільки я зрозуміла, то кожна учасниця гурту має ще якісь проекти, де вона бере участь, чи то балет, чи то ще один гурт. Зокрема, всі ви граєте в театрі Dag, я так зрозуміла. Чи вистачає сил на все, по-перше, і по-друге, чи немає якихось ревнощів? Що хтось комусь більше часу присвячує, хтось менше, зокрема, Анна і Руслана нещодавно зробили ще один гурт «Рага-поп». Чи не було сварок на цьому підґрунті? І чому, як так вийшло, що з Dag Daughters вилились ще «Рага-поп»? Як так вийшло? Ну, вийшло, спочатку вийшов жарт на рівні цих, просто на рівні хештегу в Інстаграмі, де ми робили спільні фото з Русланою, а потім отак ми жартували, і потім з'явився у Руслани неймовірний талановитий чоловік, композитор, який у нього чудове відчуття музики, от, власне, композицію «Майдан» на вірші Юр Іздрика зводив Антон. У нього слух, я такого не зустрічала. Ну, тобто, це людина, яка каже, та в мене ж немає освіти, але він стільки переслухав музики, і у нього настільки гарний смак і слух, що він, ну, знаючи просто ще технічні всі ці штучки, він дуже класно одразу почав зводити. Ну, власне, «Рага-поп», він же пише музику, і потім все це ми от записуватися скоро будемо. Отак все, бачите, мрійте, мрійте, жартуйте. І не було ревнощів стосовно від ваших колег? Слухайте, ну які ревнощі? Я кажу за себе, я щаслива, що у дівчат це виходить. У мене особисто сайт-проєкт – це моя родина. Мені Dag Daughters і родини цілком вистачає. Я на свій сором зізнаюсь, що я буквально вчора, знову ж таки, готуючись до нашого інтерв'ю, зрозуміла, що ви одружені з Марком. На свій сором, направду. Ще до Dag Daughters. Ну, власне, далеко до того, але я знайшла Dag і Брахи. Чому я знайшла цю інформацію? Бо почала гуглити просто про вас і знайшла інтерв'ю до Дня Святого Валентина, видавала якийсь коментар. І мене насправді ця історія дуже розчулила. Чомусь, не знаю, дуже мені якось воно зрезонувало. І, зокрема, коли ви сказали, що ваш сайт-проект – це ваша сім'я, це дуже класно. Тому що працювати так само над стосунками всі сім'ї, це теж дуже круто. Так, це теж важлива робота. Ну, в мене одна дитина просто, Наталки, дві, тому я можу собі дозволити ще проєкт. Можете дозволити ще «Рага-поп». Я була один раз на вашому живому виступі на «Апрайзі» минулого року. А, клас. До сих пір не можу знайти слів. Приходьте ще раз, може знайдете. Так, я думаю, осмислюю це все ще якось, але дуже круто. У нас вже виросло шоу, воно красивіше і трошки більше, і можна покликати в мезонін. Обов'язково. Я вже краще знаю, коли в тебе концерт. У мене два проєкти, вибачте, мені ніколи дивитися в календарі. Мені попереджають. Аня, перегідь на репетицію. Ага. Буває таке, що забуває. Буває, так. На мій жаль, я дуже інертна людина, і я, якщо запам'ятовую якусь систему, я її запам'ятовую дуже довго, але потім я не можу з цього зіскочити і в цю систему вклинити ще якусь систему. Тому мені треба все записувати. Так, 26-го, здається, мезонін. Дякую. 26 листопада, мезонін. Якщо нічого не відмінилось, приходьте, друзі, бо я не знаю. Підказую. Так, а вже найближчу п'ятницю. Перевіряйте, «Рага-поп». Давати Dag Daughters буде 19 листопада. Карібіан. Це я вже вивчила. Карібіан-клаб. Приходьте. Трошки нам анонсуйте і відкрийте завісу, тому що я так розумію, це буде якась нова програма. Це не зовсім нова програма, там будуть нові сюрпризи. Так, один з них я вже докладні розказала. Один із них, натякаю, червоне. Один із них – це, власне, композиція «Грудень», вона у нас називається. Ну, так, це програма «Червоне», це я просто натякаю. І так, про яку, власне, ми говорили
У мене ще це якісь такі особисті просто переживання, тому що я була кілька разів на ваших живих виступах. Знову ж таки, не можу дібрати слів, щоб це пояснити, але це якась магія. І от для людей, які ніколи не бачили ваших лайв-виступів, і які, наприклад, планують цієї п'ятниці прийти, на що їм налаштуватись? Як себе підготувати до того, що вони побачать на сцені, щоб повністю це відчути і пережити? Тому що це не просто концерт, на який ти приходиш, зручно вмощуєшся, слухаєш 10 пісень, аплодуєш між ними, п'єш пивко і йдеш додому. Ну, це не те. Це саме те й буде. Не переживайте. Ви щось налякаєте, ніхто не прийде. Півко буде, приходьте. Я жартую. Ну, я не знаю, буде, як може, їм червоне вино буде. Буде червоне вино. Та, це ж червона програма. Червоне пивко, червоне вино. Все приходьте буде. З відкритим серцем, так. І все буде чудово. І з вільними думками, і все, ми там порішаємо. І мрійте, мрійте. Клас. Це насправді дуже важлива теза про те, щоб бути з відкритим серцем і бути відкритим до нових досвідів. Бо коли маєш якісь горизонти очікувань, то не завжди вони справджуються. Тому, друзі, майте відкрите серце. В 2021 році, якщо не помиляюсь, в лютому місяці, Death Daughters випустили свій крайній альбом. Ви забобонні з цього приводу? Можна казати, останній, можна, крайній? Можна, останній, можна, гарно все. Звучить, мені подобається. Окей, супер, бо не завжди дозволяють артисти так говорити. Трошки про платівку. Ви її встигли за цей рік десь обкатати, об'їздити, наживо презентувати? І знову ж таки, тим, хто не в курсі, про що цей альбом? Це альбом Make Up. Він très specific, тому що він це повністю плейлист нашої вистави Make Up. І там є тексти у виставі між піснями. Ну, пісня, це текст, має значення. Це має велике значення, так. О, тому він трошки специфічний і не зовсім тільки про музику, але зрештою в альбомі лише музичні композиції. Бо якби були текстові, то було б 2 години і трошки інший формат. Ми вирішили, по-перше, хай приходять люди наживо, дивляться, це завжди набагато краще. І, звісно, ми його встигли представити. Ми грали цю виставу у Львові, грали її у Вінниці, грали її в Маріуполі на Гогольфесті. І, звісно ж, в театрі Дах рідному, а також на великому майданчику в Києві у Жовтневому, здається, ми грали. Так, в Жовтневому рік тому. Так. Ну, тобто, ми її презентували як цілісну річ. Це окрема вистава із окремими піснями. Але в нашій програмі на концерті ми теж деякі пісні використовуємо із цього альбому. І він, власне, ця вистава Make Up, вона про нас така документальна, документально-художня вистава, де ми розказуємо свої особисті історії, але вони охудожнені драматургом Клімом, тобто вони драматично переписані, наші ці життєві історії, вони не є пряма мова. І ми вже їх осмислюємо, вже як акторки розказуємо про себе. Це, власне, така гримерка наша. І пісні до цього йдуть як такі музично драматична вистава. Чи є ще ця вистава в репертуарі? Так, звісно. Можна подивитися. В даху зараз не грається. В даху зараз ні, але я думаю, що ми заграємо її десь на більшому майданчику. Так. Ми грали її в Карібіані минулого року і на Жовтневому палаці. Чи якось він так інакше зараз називається, я не пам'ятаю. Але ще будемо, я думаю, будемо ще, правда ж, Анічка? Просто звісно. В даху дуже мало глядачів, хочеться більше. Так. І якщо ще брати карантинні обмеження, то там так, ще одна людина буде. 30. Ну, 5. Дуже заінтригували, насправді, бо я би хотіла подивитися це наживо, по-перше, а по-друге, я дуже давно не була на ваших живих виступах. І думаю, що плани на п'ятницю я вже маю. І з нетерпінням їх чекатиму. Теж нещодавно бачила новину про те, що хтось нарешті помітив на Ютубі відео, яке було випущено ще в серпні,
де японський танцювальний театр. Це дуже кумедно, помітив це Влад Троїцький, наш режисер. Просто я вже бачила новини якби про це. Присилає, ви бачили, дівчата? Нашим слухачам, тим, хто не в курсі, розкажу, що японський хореографічний там театр, проєкт, записали відео, де танцюють під пісню, власне, Dag Daughters, і це ваша така візитівка, за якою вас всі впізнають, це трек «Рози». Як вам це відео? Ой, дуже красиво, дуже сподобалось всім, там, однозначно. Це видно, що дорого в усіх сенсах, там видно, яка робота пророблена, колосальна. Причому не тільки танцівниками, а й постановниками, костюми, декорації. Ну, це дуже, дуже нам, круто. Нам дуже сподобалось всім. Це, це справжнє. Якісна історія. Хотілося би шоу з ними, звісно. Так, власне, треба якось комунікували з ними. Так, звичайно. Трошки покомунікували. Ірина, наша Горбань, менеджер, переписувалася з ними. Тому я думаю, що цілком можливо. Ну, якщо вони правильно мріятимуть, так? Так. Тут від них залежить, бо ви мрієте правильно. Ми мріємо давно вже про Японію. Ми про Японію мріємо. Потихеньку, ну... Треба якось ще зворотню мрію треба зустріти. Да, Іра так натякнула їм дуже красиво, каже: "Ну, було б чудово якось зустрітися". Вони: "Та, нам теж так хочеться зустрітися". Ну, посилаємо карантин, да. Всі запити в космос. Вони взагалі поки що, напевно, закриті там. Японія дуже якось Я не в курсі. Закрита така. Ну, Японія в принципі закрита. Тому особливо зараз, я думаю, що трохи важча мрія, знаєте, так треба і прокачати. Треба стати Мерліна Менсона. Не треба. Великими. І, власне, маю ще питання від прихильника, скажімо так. Теж мала діалог з хлопцем, і він мені розповів про те, що ви виступали на KXP. Як у вашому випадку це було? Як ви потрапили на цей майданчик? І яким для вас був цей досвід? І знову ж таки, тим, хто не в курсі, розкажу, що це радіостанція в Штатах, яка теж славиться своїми живими виступами, куди вони запрошують світових зірок, і в тому числі і маловідомих, представляючи якби різні культури і різну музику своїм слухачам. Так, ваш досвід, як це було? Найперше, з нашого досвіду. Студія прекрасна, з тими зірочками, що світиться за спиною, була на ремонті. І нам довелося бути в іншій студії. В каморці своїй. Це перше. На що ми втрапили. Ну, насправді, це такий жах. Але Дерек, для того, щоб якось, по-моєму, все це... Як це сказати? Щоб ми не дуже переживали. Пом'якшити цей удар, одягнув перший раз в житті. Я його побачила в красивому діловому костюмі. Він сказав, та це мені потім треба йти, але... Я думаю, це для нас. Ну і людина він надзвичайна. От враження в мене найбільше від цього радіо, це Дерек Мазон, чи як правильно казати ім'я, я не знаю, як правильно вимовити. Він любить артистів і музику. Ну, якби музику, яку роблять. Ну, це людина, яка любить музику. Чергу, але це ніжне ставлення до музики, до своєї роботи, до спілкування з людьми. Дуже класно. Це найбільше враження від радіо, ну, для мене, окрім студії. Ну, він і є ця передача, власне, це ж його авторська, правильно, я розумію. Вам прийшло запрошення від них, чи ви якось надсилали заявки про те, що ви хотіли б взяти участь? Це Іра. Ми пішли протоптаної дорожки сестер і братів наших старших Тахібрахі. В нас, ну, якби їх... Як це? Директор? Ірочка. Арт-менеджер. Ірочка, так. Да. Давно в зв'язку із менеджером із Америки, який привозить туди різних world music артистів. Але маленький нюанс, йому завжди треба побачити виступ наживо. І що б йому хто б не розказував, що б йому хтось не показував. Він каже, та, мені дуже подобається, все дуже класно. Ну, я маю побачити їх наживо. І отак у нас ці побачення це все перекладалося. І тут
якось нарешті ми там поїхали, по-моєму, на Вомикс, і вдалося йому побачити нас наживо, і він вирішив точно, організувати нам тур. Точно не пам'ятаю, але... Ну, приблизно так, така історія. Приблизно точно. Ми всі нічого не пам'ятаємо, так що... Запрошуйте Ірину Горбань, вона нам точніше розкаже. Ну, так якось... Так якось сталося. Я так зрозуміла, що Ірочка опікується всіма, якби, учасниками. І а куди? Нема вибору. Наша вийшли. Родина, так, наша дахівська родина. Клас. Ну і про виступи, якісь так, про концерти, знову ми так зачепилися. Ви дуже багато де виступали. Що запам'яталось найбільше, але... Можливо, з точки зору невдалих виступів, який був найстрашніший. О, я невдалий, не забуду ніколи. Ану, розкажи. Це місто Коньяк у Франції. Це було доволі таки прохолодний прийом. Там взагалі все місто було... Все місто доволі прохолодне. Доволі... А потім нам дивне. Розказала українка, яка там вийшла заміж за людину зовсім з іншої країни, не з Франції. Вони там оселилися. Вона каже, ну я не покличу, у мене тут є мої друзі, але вони не зрозуміють, я не буду кликати, ми не зможемо прийти. Знаєте, тут люди дуже закриті. Ми взагалі були дуже здивовані, що вони так реагують якось так доволі прохолодно. Виявилося, що це дуже консервативне місто, в принципі, що вони якби мало. Але всі прийшли, тому що у них конкретно в тому театрі був абонемент. Вони купують абонемент на рік, приходять і дивляться все. Все підряд. Тобто, подобається чи ні, така поведінка. От я це чомусь дуже сильно запам'ятала, це у Франції було. У мене про коньяк тільки одна замальовка. Я сижу в кафе на площі, якесь площа ринок, знаєш, нікого, ні душі, сидить з дуже противним виразом обличчя бабулька, так. Просто невдоволена життям. Ну, не наче вона все життя в коньяку прожила. Ну, коротше, так. Ну, то, власне. І нікого. І жодної молоді, просто нічого. І потім я завернула в якусь там сусідню вуличку в пошуках життя, знайшла єдиного безхатька, який сказав: «Мадам! Мадам!» Він побачив мене, у нього були великі очі, він біг до мене з радістю, просто, що побачив людину живу. Просто це мені так. Ну, власне, мабуть, якісь такі життя. А виступ взагалі не пам'ятаю. А виступ мені запам'ятався дуже сильно. Це не найгірший, просто він був такий в екстремальному. Нормальних умовах на Таїті, на фоні шторму. От так, ми на дворі виступали на сцені, Таїті. За тобою океан, і там шторм починається, а ти вже, а у тебе концерт починається. І так якось ми разом за цими всіми плесками хвиль. Я думала, що нас змиє в воду, але Бог помилував. Але ось ми тут. Ось ми тут, да. Клас. Ви сказали про шторм, а я згадала, мені колись подруга ввімкнула, ну це правда, була пісня «Дахи брахи», але ми стояли з нею на балконі, збиралось таке на дощ, на бурю, і оце от саме той момент, коли воно хмариться, і вона мені включила пісню «Specially for you». І просто з оцими такими нагнітаючими мотивами це було неймовірно. Прекрасна, я просто композиція. Розумію, що на фоні шторму виступати це теж мало, скоріше за все, дуже такий підсилюючий. Так, це дуже цікаво. Клас. Я дякую вам неймовірно за те, що ви прийшли. Мені було дуже цікаво. Нагадаю наостанок нашим слухачам, те, що в п'ятницю, 19 листопада, в Caribbean Club'і ви можете послухати «Dach Daughters» наживо. З вами була Іра Ганах. Почуємось, коли почуємось. Дякуємо. До побачення. Про муз. Справжній радіочасопис про сучасних музикантів. Розмови про музику, життя і творчість. Про муз з Ірою Ганах. Теплий ламповий радіоглянець. Про муз. Версія 2.1 на Київ FM.